Гроші на вітер. Так згадує Богдан Панчишин свої покупки новорічної піротехніки, так би мовити, з рук. Тому феєрверки на новорічний корпоратив вже не перший рік поспіль чоловік купує у спеціалізованому магазині. Вони з цим не працюють, не зриваються, або не стріляють. Там качество в магазинах, а там з рук, і, може, робили підвалі, може, дітей ще. Тут хоча б є якийсь завод, заводи, производитель, який раз хоче може і пожаловатися. Продавчиня Ксенія Михайлова каже, серед її постійних клієнтів якраз ті, хто вже мають сумний досвід необережного використання святкової піротехніки. Був у нас мужчина, приходив, брав римські свічі. Я йому почала, звісно, розказувати техніку безпечності, тому що я ж говорю, от іменно з римськими свічами вічна проблема. Всі думають, що їх можна тримати в руках. Він говорить: "Да, я вже навчений. Спасибо". Ну, десь з вулиці отак от по пути йшов домой, купив, і не було пальця в итоге. Зарвалась трубка, за яку він держав, хоча цього робити не можна. Отримати травму можна від великого салюту, ракети, римських свічок і навіть від бенгальських вогнів. Щоб уберегтися від сюрпризів, слід звертати увагу на позначки. Там має бути спеціальне маркування про відповідність товару. Уважно роздивитися, чи є пошкодження і обов'язково на дату виготовлення. Вже 2 роки продукцію у спеціалізованих магазинах на відповідність перевіряють ДСНСники. Все це, на жаль, неможливо перевірити, каже Сергій Качан, якщо ви берете святкові салюти десь інде, на стихійних точках продажу. Якщо взяти минулі роки, в нас були і штрафні санкції, і обмежувальні заходи до розповсюджувачів. З кожним роком їх все менше, тобто це говорить про те, що наша робота проводиться недаремно. Рятувальники нарікають, хоч українці й полюбляють запускати на свята феєрверки, однак користуватися ними вміють не всі. Так, за минулий рік через необережність і неякісну піротехніку на Дніпропетровщині сталося 3 пожежі, а 7 людей отримали травми різних ступенів тяжкості. 7 таких випадків, з них 2 дітей, тобто там травмування різної тяжкості, є і просто опіки, є, на жаль, відірвані пальці, і є пошкодження очей. За тяжкістю ці травми рівні з мінно-вибуховими, пояснюють лікарі, але більш компактні. І якщо ви чи ваші оточуючі все ж стали жертвою необережності, головне – правильно допомогти собі в перші хвилини. Попросити кого-нібудь допомогти, накласти серветку на рану, можна давищу пов'язку там. Якщо зможуть, ну, важливо, з підручних предметів зафіксувати кисть, щоб вона була обездвижена, знеболити. Але я тут хочу наголосити, що знеболити саме не алкоголем, а знеболюче прийняти. Доправити до ближайшого. До ближнього травмпункту. І продавці піротехніки, і ДСНСники, і лікарі в один голос заявляють – береженого Бог береже. Саме тоді враження від свята будуть приємними. А от завідувач відділенням, де щорічно рятують жертв піротехніки, певен, є й інші способи подарувати собі та іншим свято і лишитися цілим. Одне побажання невеличке для тих людей, ті, що хочуть витратити свої кошти на придбання піротехнічних засобів, потратьте їх на подарунки дітям, коханим, батькам, там, своїм друзям. Там, це буде більш приємно, більш для вас здорове. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».